оглядовому майданчику аншлаг. Дніпряни справді масово прийшли підтримати своє місто у боротьбі за можливість проводити Євробачення 2017 на своїй території. Тут люди всіх поколінь, від найменших до найстарших. І всі вони за проведення конкурсу у Дніпрі. Головна мотивація містян, тим не менш, два аспекти. Євробачення, по-перше, дозволить наблизитися до Європи, а по-друге, допоможе відбудувати місцеву інфраструктуру. Я взагалі вважаю, що Дніпропетровськ – лучший город України. Здесь инфраструктура позволяет принять все европейские страны. Ну, естественно, нужно для этого сделать, немножко построить, скажем, наш Ледовый дворец, вот. Может, несколько гостиниц, аэропорт. И все будет хорошо. Мы победим. Нужно продвигать наш Днепр в будущее. Подошел лично. Спасибо огромное. И я думаю, это прекрасный наш проект. Друзья, вариант, я говорю о том, что Днепр самый талантливый город. Ну, город это лучший город. У нас в городе какая-то несовершенная структура транспортная. Может, гостиниц мало, может, еще чего-то. У нас люди, можно сказать, еще пока не сильно европейские, но я очень надеюсь, что этот конкурс станет таким огромным толчком, чтобы наш город, наш народ, наша вся Україна стала намного європейською. Нагадаємо, 20 липня у Києві у прямому ефірі першого національного міський голова Борис Філатов презентував план проведення Євробачення на теренах міста. Саме Дніпро – єдине місто, яке готово виділити на конкурс 500 мільйонів гривень з власного бюджету. Головним чином ці кошти підуть на реставрацію аеропорту і ремонт концертного залу на Метеорі. Дніпро не перший, не другий. Вокруг Дніпропетровська живе 5 мільйонів чоловік. Це город, який відстояв Україну. Эти люди заслужили это. Это богатый город, самая богатая область, самый богатый город в стране. Красивейшая река Днепр. Мы в состоянии провести любое мероприятие. За нами поддержка стоит, за нами миллион людей, которые живут только в Днепропетровске. Четверть миллиона студентов в нашем городе. Город, который дал этой стране больше всего волонтеров. Мы в состоянии провести любое мероприятие на мировом уровне. Дома! Уже 1 серпня оголосять місто-переможця, яке прийматиме Євробачення на своїх теренах. А ми з нетерпінням чекаємо результатів і вболіваємо за Дніпро. Марія Козлова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.